З автоматами та у балаклавах десяток озброєних силовиків вдерлися до осель трьох кримців в Алушті – Юсуфа Аширова, Вілена Усіїнова та Зінура Апазова. Ще у досвіта окупанти перелізли через паркани в брудних чоботах, нишпорили у кожній кімнаті. Діляться рідні Вілена Усіїнова. Они здесь тоже начали ковырять все полки, книги. Опять же в этой грязной обуви они зашли сюда на ковролин. Нашли 3 книги «Исторические судьбы крымских татар». Томники вот эти вот. И они их взяли, и что за книги, там вот такие вопросы. Юсуф Аширов – імам, а Вілен Усіїнов та Зінур Апазов – члени мусульманської релігійної громади Алушта, незалежної від окупаційної влади. Цікаво, що під час облави окупаційних силовиків цікавило, до яких мечетей ходять молитися кримці та чи мають українські документи. Слідом ходили двоє так званих понятих, чиєю задачею було мовчки стояти в кутку, поки озброєні автоматами бойовики блукають кімнатами та лякають маленьких дітей. Діти оруть, кричать, плачуть. «Не забирайте моего бабашку!» кричит. «Это мой самый любимый бабашка, не забирайте его! Я вырасту, я вас всех убью!» Вот этот взял, вот эту, нашел игрушку, вот эту там в шифонере. Взял вот это. Я, говорит, вырасту, я, говорит, вас всех убью, аблеяпталларга. Затримані кримці відмовилися підписувати будь-які папірці, які надавали окупаційні силовики, і кількома машинами їх відвезли спершу до Центру протидії екстремізму, а за кілька годин і до окупаційного суду. Исфага, салам алейкум! Мы вас любим, мы вас ждем! Першим обрали покарання Вілену Усіїнову. 10-денне ув'язнення він дістав за публікацію в мережі зображення білого прапора, на якому чорним кольором написаний символ віри ісламу арабською мовою. А сам допис опубліковано 10 років тому, ще до окупації Криму. 5 діб у буцегарні отримав Зінур Апазов. Окупанти знайшли в його соцмережах відео 6-річної давнини, де невідомий чоловік звертається до Рамзана Кадирова на тлі символіки Конгресу народів Ічкерії та Дагестану, який бореться за звільнення жителів Кавказу від російського імперіалізму. Практически не осталось ни одной семьи, в которой не было бы людей, пострадавших от репрессий. То есть в любой крымско-татарской семье уже есть кто-то из родственников, либо очень близких людей, кто пострадал. Імаму незалежної громади Алушта запропонували виступити в мечеті на підтримку маріонеткового муфтіяту. Юсуф Аширов від цього відмовився. Про це розповів адвокат затриманого кримця Рустем Кемілєв. За його словами, спершу Аширова хотіли покарати за нібито незаконну місіонерську діяльність, але врешті обмежилися 2 добами адміністративного арешту. Один из сотрудников полиции сказал, что они хотят завтра наведаться в мечеть, и чтобы Юсуф Аширов выступил в поддержку муфтията и сказал, что теперь там будет проводить пятничные молитвы и все остальное другой человек. Он сказал: я не буду этого делать, я не хочу, отказался, за что на него был составлен протокол за мелкое хулиганство. Незалежна релігійна громада Алушта піддається тиску окупаційної влади не вперше. У червні 2020 року імама Аширова оштрафували за незаконну місіонерську діяльність на 5 тисяч рублів. А за рік до Алуштинської мечеті Юхари Джамі навідалися з перевіркою одразу ФСБ, окупаційна прокуратура, Центр протидії екстремізму та службовці підзвітного окупантам крымского муфтияту. На многих членов нашей общины идет со всех сторон давление, да? Неугодный, да, можно так сказать, алушинская община Юхары Джами неугодной нынешней власти.